попередня серія 15 ключовий момент або довгоочікувана. Але не тільки відмінники складають гордість нашої школи. Існує безліч талантів наших учнів, на які перша школа була завжди багата. І нехай хтось не зривав зірок з неба, але не завжди запам'ятається і дитячою безпосередністю, і тонким почуттям гумору, і добрим відношенням до своїх друзів та однолітків, і своїм дзвінким голосом. О, мить прекрасна, зупинись, годиннику, не йди так швидко, бо зараз вручення пустак, і що ж тоді? Прощавай, дитинство! Ну а зараз для вручення атестатів на сцену запрошується 11-й Бетон ОА-клас. Перший вчитель – Волонієць Людмила Олексіївна. Класний керівник – Дунай Світлана Миколаївна. Гусаков Виктор.
Макшун Анна. Ідуна Юлія. Ангел-коронець був завжди поряд з вами. В добрий путь, мої любі!